Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе, про те, чи стоїть у нас Конституція на паузі, чи дійсно закони сьогодні в Україні не працюють, а працюють політичні рішення. І чи рішення, які приймає наша влада, заважає Україні просуватися до Європи? А також, що у нас взагалі відбувається з питанням того, що Конституція на паузі. Про це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, а сьогоднішнім головою комітету Парламентської асамблеї Ради Європи по відбору суддів в Європейський суд прав людини Сергієм Власенком. Сергій, вітаю. Привіт. Щиро радий бачити. Навзаєм. Дивись, я запросив незважаючи тебе... на те, що ти підсанкційний, навзаєм. Дивись, от раз ти почав, тоді поговоримо спочатку про санкції. Це не я почав. Це не я почав. Так, санкції почав Зеленський. Але давай відверто. Накладені санкції на громадянина України, запроваджені санкції рішенням РНБО на підставі того, що СБУ попросила накласти санкції. Це, якби не моя думка, це офіційна відповідь нашого РНБО. Я навіть продемонструю. РНБО повідомило мені, радосно повідомило відверто, що це не їх ідея. Вони пишуть, що згідно зі статтею 5 закону пропозиції щодо застосування, скасування та внесення змін до санкцій виносяться на розгляд Ради національної безпеки України, Верховною Радою України, Президентом України, Кабінетом міністрів України, Національним банком України, Службою безпеки України. Пропозиції щодо застосування санкцій до Берези Борислава Юхимовича були внесені в установленому порядку Служби безпеки України листом від 26 червня 2026 року, номер 4/878 ДСК, який містить інформацію з обмеженим доступом і має гриф для службового користування. Крім того, Службою безпеки України поставлена позначку «Копіюванню не підлягає». Указаний лист зареєстрована система електронного документообігу, а з код апарату РНБО України 29.06.26 о 09.19, номер такий-то, скріншот картки додається, і далі найцікавіше. Ми вам не можемо розповісти, за що на вас наклали санкції, і заборонили вам це копіювати, тому вибачте. Окрім того, мені надали інформацію з Офісу Генпрокурора. Проти Берези Борислава Юхимовича жодних проваджень або справ немає, підозр немає, нічого немає. Верховна Рада, Кабмін, всі інші також відповіли: ні, в нас взагалі немає питань. Це, будь ласка, туди. А СБУ мовчить, не відповідає, тільки РНБО каже. Скажи мені, будь ласка, щоб я зрозумів, законно чи незаконно накладання санкцій на громадянина України? Це перше питання. Як людина, яка відбирає суддів ЄСПЛ, як ти думаєш, яка буде реакція суддів ЄСПЛ? І головне, а наскільки законно взагалі закривати причину накладання санкцій? Бо відчуття таке, що наклали санкції тому, що хочуть і можуть, а не тому, що є підстава. Ну, дивись, давай ми це питання розділимо на декілька, тому що ти задав декілька питань. Законно чи незаконно, на жаль, вимушений сказати, що законно, тому що закон передбачає такі можливості. Єдине, що я просто з ними категорично не погоджуюсь, я вважаю, що це неправильно. Це протирічить європейській світовій практиці, це протирічить низці норм Конституції України. Почекай, то я кажу, це закон. Конституція має первинне право. Ні, вищу юридичну силу, так, але ти питаєш, але якщо це порушує Конституцію, то це не закон. Дивись, проблема більш глобальна. На жаль, це не перший і не єдиний закон, який містить положення, які сумнівні з точки зору Конституції. Але, на жаль, той арбітр, який би з точки зору держави повинен був би бути арбітром конституційності, а саме Конституційний суд України, давай скажемо чесно, він останні років 5 з різних причин, об'єктивних, суб'єктивних і так далі, не працює і, по суті, або працює дуже повільно, або працює, взагалі не працює, працює неефективно і так далі, і так далі. Я маю на увазі в повному складі, бо вони з сенатами збираються, сенатами розглядають
скарги, конституційні скарги громадян. А от в повному складі вони збираються вкрай рідко і дуже рідко виносять рішення повним складом Конституційного суду. Але ну це все просто свідчить про кризу державного управління і про насправді велику хибну кадрову політику, яку проводить влада. Тому що ті люди, яких призначають на відповідальні посади, вони часто густо взагалі не розуміють ні що таке законність, ні що таке конституційність, ні як повинна працювати держава. Звідси виникають от такі, на мій погляд, ну абсолютно некоректні механізми, як той, про який ми зараз з тобою говоримо, застосування санкцій проти тебе. Там до тебе можна відноситися як завгодно, хтось тебе там до тебе ставиться прихильно, хтось неприхильно, не грає жодної ролі. Не грає. От я величезний опонент Порошенка. От величезний, я вважаю. І має для цього, як я думаю, цілу купу підстав. Але застосування санкцій проти громадянина України, який перебуває на території України, для мене це сумнівно. Або застосування санкцій до громадянина України без попереднього використання інших, так би мовити, стандартних державних механізмів. Є звичайні, зрозумілі, стандартні державні механізми. Якщо у будь-якого державного органу, припустимо, в Служби безпеки України, є обґрунтовані претензії до громадянина України, у них є низка механізмів. Вони можуть провести перевірку, вони можуть розпочати слідчо-оперативну діяльність щодо людини. Вони можуть розпочати контррозвідувальну діяльність щодо людини. Вони можуть порушити кримінальну справу щодо людини. І так далі, і так далі. У них є мільйон механізмів. Замість того вони йдуть в абсолютно абсурдні, як на мене, конструкції. Вони пишуть лист, що проти тебе треба застосувати санкції, але ми тобі не скажемо, за що ми проти тебе застосовуємо санкції. Ну, конструкція ж абсурдна. Абсолютно. Поясніть, умовно кажучи, за що, може ти пояснення даш, які б їх би влаштували, що нема тих підстав, на які вони посилаються. Ну, це все виглядає абсурдно. А якщо в підставах написано, тому що хочу. Ну, то тому що, давай відверто. Накладання санкцій може бути, якщо я займаюся терористичною діяльністю або несу загрозу національній безпеці. Безпеці, да. Ти розумієш? Ну, давай так, відверто. При тому, що ми говоримо що зараз, нема загрози національній безпеці від моїх дій. Раз. Ні, дивись, якщо навіть є, то у Служби безпеки є інші механізми. Тоді вони повинні йти в суд. Але немає, бо в суд не пішли і справи немає. Значить, нема. Далі. Тоді я займаюся терористичною діяльністю. Це взагалі дуже важко, бо тоді треба доводити це, знову йти в суд. І цього не робиться. Значить, теж цього немає. Тоді залишається просто бажання когось накласти санкції, і тоді це має ознаки політичного переслідування. До речі, кажу відверто, я вже використав частково механізм особистого спілкування. Ти знаєш, що я комунікую з суддями ЄСПЛ, з деякими товаришую давно, і я просто переклав, апостилізував і дав їм. Як колишнім суддям, так і тим, які сьогодні. І от мені сподобалося, що всі вони просто сказали, які статті Конвенції по правах людини це порушує. Зразу. Дивись, це очевидно, на жаль, це очевидна історія, раз. Але проблема знов полягає, давай глянемо на проблему ширше. Я ж не про себе, я про те, що Конституцію взагалі поставили на паузу. Давай відверто казати. Проблема велика полягає трошки в іншому. Проблема велика полягає в тому, що всім правоохоронним органам, всім державним органам, мені так здається, що їм байдуже, що з країною буде через 2, 3, 4 роки. Це так, як ми ж розуміємо, що навіть в ситуації очевидності рішення ЄСПЛ буде там через 2-3 роки в кращому випадку, а то і через 5. Ні, це буде раніше, це буде за 2 роки десь приблизно, я розумію. Не грає ролі, 2 роки. Але 2 роки це теж... Це, знаєш, мені нагадує ситуацію, коли в 11-12 роках Янукович говорив, мені це передавали з різних джерел,
про справу Тимошенко. Він говорив про те, що то мене це не хвилює, бо це рішення, і каже, ми розуміємо, яке буде рішення ЄСПЛ, але воно буде через 3-4-5 років, а нам байдуже, що буде через 3-4-5 років. От приблизно така сама ситуація зараз. Ну, подивись от на найбільш резонансні справи, якщо ми говоримо про, навіть про там, де справи є. Ну, от у всіх на слуху зараз справа Стефанішиною. Ну, людині інкримінують про те, в тому числі і те, що вона вела перемовини про придбання будинку. Від цих перемовин вона потім відмовилася, але це їй вписали в підозру. Ну, це шизофренія. Люди просто не думають, що буде завтра, що буде післязавтра. Їм треба сьогодні викинути в ЗМІ якусь інформацію, застосувати якісь обмеження проти людини. Така сама ситуація з тобою. Ніхто не думає, що буде через 5 років, через 2 роки, яке рішення винесе ЄСПЛ. Всім треба сьогодні застосувати механізм обмеження, там витиснути людину із країни або обмежити якось її діяльність, якщо вона перебуває в Україні, і так далі, і так далі, і так далі. Не маючи, ну, по суті, по великому рахунку, не маючи, скоріш за все, не маючи ніяких підстав. Тому що якби були підстави, була б порушена кримінальна справа. Було б внесено в ЄРДР, і далі б велося б розслідування, і це значно більш, ну, принаймні, зрозумілий для всіх механізм. А це все, ну, вже всі, знаєш, вже всі стільки критикують цей механізм застосування санкцій, що мені здається, що вже люди до цього трошки, глядачі наші, призвичаїлися, знаєш, що кожен раз, коли йдуть якийсь пакет санкцій, якщо він не стосується росіян, що там очевидно, або російських якихось юридичних осіб, якщо він стосується українських громадян, то одразу виникають якісь питання. Люди, а чого держава не використовує інші механізми впливу, які держава має і які повинні бути стандартними, тому що вони знаходяться, ці механізми знаходяться під судовим контролем, і людина принаймні може себе, ну, хоча б якось захистити. Ну, зрозуміло, що так складніше, бо треба професійно працювати, треба збирати докази. А тут ти приніс закритий лист, який ти нікому не показуєш. Зібралася група товаришів в полосатих купальниках і, значить, прийняли рішення, а далі ти йди і масти собі голову сам, знаєш. Ну, виглядає це все сильно сумнівно, і я багато про це говорив. Я говорив це саме в ситуації з санкціями проти Порошенка, ще раз підкреслю, у якого я дуже сильний опонент. Але мені здається, що в цій ситуації оточення президента підставляє президент. Оце моя думка з цього приводу. До речі, ти говориш про те, при тому, що я знаю, що в тебе дуже складні стосунки з Порошенка, і ти його опонент, ти говориш, що це порушення. А що ж наші громадські активісти? При тому, що політики всі написали, журналісти написали. Оце я визнаю, що те, що відбувається проти Берези, це політична помста. Це всі визнали. Я бачив багато хто від різних політичних партій, при тому навіть, слушай, слуги писали, що це маячня. Ну, всі розуміли, що відбувається. Це було дуже смішно, я такий думаю, ну ладно. Вибач, твої слуги чи? Народу. Окей. Вибач. Слуг немає, хоча вони повинні. Так от, слуги народу писали. Це було так, я взагалі не очікував, але при цьому наші професійні бійці від громадськості з корупцією якось тихо промовчали. Коли переслідували незаконно Шабуніна, як писав про це? Коли санкції проти мене, вони мовчать. Я не знаю, може, тому що грант за це не дали. Я не знаю. Ні, насправді там ситуація дуже проста. Ну, це люди з подвійною мораллю, які захищають тільки своїх. Це, знаєш, свій до свого по своє, колись таке було гасло. От, ну, вони ж самі з собою спілкуються, вони самі себе рекламують, вони самі себе просувають, вони ж нікого всю свою тусовку, вони ж бояться. Ну, у мене в коментарях під одним там постом прийшов один із журналістів так званої «Української правди». Написав, значить, нагадил в углу і скрився. От. Я йому пишу, ну, послухай, якщо ти пишеш, що я сказав чуш, так запроси мене до себе в ефір, розбий мене там вщент. Я, до речі, бачив це. Цей коментар я бачив. Покажи. Я це бачив, але відповідь була, це був Роман Романюк, я навіть пам'ятаю це. Скажи мені, будь ласка, відповідь була, запрошення? Ніяка, а вони так завжди і роблять. Він, от як казав Михайло Михайлович Жванецький, знаєш, чортик вискочив, нагадив в углу і скрився. Ну це так само вони роблять.
Ну, вони, дивись, вони люди без аргументів, вони люди, які говорять гаслами, вони люди, які глибоко не розуміють проблему, і, як ти справедливо зазначив, що це люди з подвійною мораллю. Це люди з подвійною мораллю, тому що там умовно будь-якого їхнього вони кидаються захищати, незважаючи на те, права людини чи не права. А коли в такій самій ситуації знаходиться інша людина, вони роблять вигляд, що вони цього не бачать, не замічають і так далі. Це не перший раз. Для мене це їхня абсолютно, вибачте, прайдова поведінка. Прайд – це група, це, знаєте, це такий от табір тварин, які живуть разом, от прайд називається. Не в сенсі прайд як ЛГБТ-спільнота, а прайд як стадо тварин. От вони як стадо тварин, свого вони захищають. Причому, ще раз підкреслю, незважаючи на те, прав чи не прав. А така сама... Я хочу тобі нагадати, коли абсолютно аналогічна ситуація ж була, коли СБУ затримувало цього Магомед Расулова, детектива НАБУ, майже рік назад. Вони тоді прийшли до нього з невідкладним обшуком без ухвали суду. Як почали верещати антикорупціонери? Да верещали, вибачте, за таке порівняння, як різані свині. А і коли НАБУ без ухвали суду, так само за вигаданими підставами, прийшло в офіс партії «Батьківщина» і почало обшук в кабінеті Тимошенко, вони всі заткнулися і всі мовчали. Тобто, коли це робить СБУ проти детектива НАБУ, це погано, а коли це робить НАБУ в політичній боротьбі з їх політичними опонентами, це окей. Тому, як на мене, тут все зрозуміло і очевидно. Я не очікував, що вони змінять свою тактику поведінки, бо вони її не міняють. Дивись, в будь-якому випадку я вважаю, що треба політичні симпатії або антипатії відставити на другий план. Це моя позиція. І якщо навіть порушується в бік твого опонента, ти повинен ставати на бік закону. Не знаєш, як робити, роби по закону. Саме тому я ще раз кажу, в мене з Шабуніним дуже складні стосунки, але коли його почали відверто пресувати, я став на захист. Так само я становлюсь на захист завжди, коли піде порушення закону. Я хочу поставити крапку в цій історії, перед цим хочу звернутися до глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підтримувати канал. Це важливо. Вподобайка, коментар, поширення, підписка. Все це допомагає каналу просувати відео і більше людей дізнається інформацію. Тому допомагайте. А ще напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Тому пишіть, це важливо. Дивись, ми ж розуміємо, що є люди, які підписали по команді це рішення, навіть утаємничене і заборонено копіювати. От ці люди. Це Зеленський, Буданов, Загородній, Клименко, Кравченко, Ляшко, Марченко, Пишний, Пронін це взагалі окрема історія, Свериденко, в общем, там багато, ще Стефанчук, Умєров, Федоров і Шмигаль. Зірці просто моралі, і от мені цікаво, як зараз картонкам буде пояснювати Федоров. Дивись, вони це рішення підписали, але це ж не означає, що вони всі голосували за. Бо мені відомі випадки, коли деякі члени РНБО не голосували за, і вони про це не говорили. Я тому і хочу тебе запитати. Скажи мені, будь ласка, фактично це порушення Конституції. Бо це буде, якщо безпідставно, на їх власну розсуд, але вони підтримали. І це тоді перевищення влади або службових повноважень. Стаття 365. Згідно неї перевищення колегіальне рішення. Ще раз, кожен окремо своїм підписом фіксує. Ще раз, колегіальне, це рішення колегіальне. Не грає ролі, скільки підписів стоїть під відповідним рішенням. Але вони його підтримали. Яка різниця? Дивись, це колегіальне рішення. Тут не може бути перевищень, бо це колегіальний орган. Тож те, що це рішення незаконне, те, що воно повинно бути скасоване, тут, Відповідальність за те, що вони це підписали і погодились з цим. Це більш складне питання. Я вважаю, що відповідальність у них є, але питання, яка відповідальність? Чи є за це кримінальна відповідальність? Тут у мене є певні сумніви, можливо, тебе хтось проконсультує тут краще. Те, що у них може бути, припустимо, матеріальна відповідальність, а чому ні? Почекай, я про інше.
про те, що перевищення влади, якщо вони завдали істотної шкоди охоронюваним законом правам, інтересам окремих громадян держави Ще чи раз, громадських інтересам, колегіальний орган, не але цей, колегіальний нема орган, перевищення, нема перевищення. Якщо там є індивідуальні дії, видання указу на підставі, тут окей, до Володимира Олександровича, який видав цей указ, то тоді можна. але на період здійснення повноважень у президента є абсолютний імунітет. Після закінчення Ще раз, імунітет це вже закінчиться. це інше питання. От Петро Олексійович зараз він тебе краще проконсультує, що може відбуватися з президентом, який наробив дурниці після того, як він перестав бути президентом. Тут Петро Олексійович чемпіон міра. Ну, гаразд, це окрема історія, але все ж таки повертаючись до історії. Скажи мені, будь ласка, якщо все ж таки буде доведено, що це було порушення і перевищення служби окремими особами. Дивись, там ще раз. Це колегіальний орган. Я не про Але РНБО. дивись, там може бути інша історія. Там треба як на будь-якому рішенні колегіального органу, треба досліджувати, чи була людина присутня, чи людина реально голосувала, чи хтось цей документ вніс цей документ неправдиві відомості. Да. Тобто, це стандартна процедура роботи з будь-яким документом. Яка відповідальність за це? Я тебе запитую не як народного депутата, а як колишнього адвоката. Ні, дивись, якщо буде доведено, що документ сфальсифікований, то буде відповідальність тої особи, яка цей документ сфальсифікувала. Ну, звичайно. Тут уже немає. Ще й покаже, а якщо вона ще й вкаже по команді, кого вона це зробила? Це все інше питання. Це питання доведення, це треба доказати, це треба показати, розказати. Але якщо це буде доведено, то тоді буде відповідати той, хто це зробив, звичайно. І тут точно нема колегіальних історій, тому що документ готувала конкретна людина. Документ не готував абстрактний колектив. І тут уже питання буде, скоріш за все, або до секретаріату РНБО, якщо там некоректно якісь речі відбуло, треба дивитися, хто готував документ. Тут мільйон нюансів, тому тут лікувати по фотографії достатньо складно. Погоджуюсь, але те, що треба цю хворобу лікувати, погоджуєшся? Ні, 100%. Ні, дивись, треба, я ще раз кажу, насправді треба на державницькому рівні вирішувати питання із тим, що це, на жаль, я ж кажу, просто, ти знаєш, я ж пам'ятаю, як це все починалось. Воно ж це все починалося до війни. Пам'ятаєш, що цей список контрабандистів був там чуть на 500 людей. Це був треш. Да. Але люди ж аплодували цьому. Давай теж чесно. Дивись, я ж коли писав, вибач, будь ласка, я коли писав, що це ганьба і це порушення закону, мені писали: ви не погоджуєтесь з боротьбою з контрабандою, боротьбою з... Я говорю, дивіться, є причини, go to суд, і в суді доводьте свою правоту. Бо це закон, бо інакше, я, до речі, тоді ще писав, бо інакше ми дограємось до такого, що у нас буде не тільки Конституція на паузі. Ти абсолютно правий, але от я ще раз кажу, давай чесно скажемо, виборцям це подобалось, і саме тому ці механізми тоді застосовувались. Тоді було низка указів з великою кількістю людей, всі аплодували, як все добре. Ніхто не хотів думати, що це, припустимо, указ про контрабандистів жодним чином не вплинув на розміри контрабанди на митниці, а навпаки, контрабанда лише збільшилася, просто перерозподілили тоді потоки. Інші люди почали контролювати це все, і воно далі все продовжувалось. Тому на жаль, ти абсолютно правий, ми повинні повертатися до відновлення дії Конституції, раз, ми повинні повертатися до нормального функціонування державних органів, два. Це насправді це величезна, кропітка і складна робота. От знов, вибач, що буду згадувати, можливо, сьогодні кейс Стефанішиної дуже часто. Бо він актуальний. Питання не в цьому. В ньому, знаєш, як в краплині роси відображається багато нюансів сьогоднішніх всіх перипетій. До речі, пані Ольга Стефанішина, коли вона була віце-прем'єром з питань євроінтеграції, вона ж була основним перемовником
щодо всіх законопроєктів, які тоді надходили нам з Європейського Союзу. І вона була промоутером збільшення, на мій погляд, неконституційно повноважень НАБУ і САП, а сьогодні вона від цього потерпає. Мені цікаво було би з нею поговорити і почути її думку сьогодні про ті закони, які вона просувала 2 роки, там, чи 3 роки, чи 4 роки назад. І воно це всі бумеранги приходять і приходять, розумієш? Тому нам треба повертатися до Конституції, відновлювати дію Конституції всюди. Нам треба повертатися до нормального функціонування державних інституцій. На жаль, бо сьогодні збудована така система, що нормальні люди не хочуть іти працювати на державу, бо ти тільки заходиш, стаєш ПЕПом, твоя родина від цього потерпає, яка ні в чому не винна, до речі, родина, я маю на увазі. Ти виходиш з будь-якої посади, як тільки ти заходиш на посаду, ти із порядної людини стаєш одразу корупціонером, ще не зробивши нічого. Ти виходиш звідти з кримінальними якимись провадженнями, на кшталт того, що ти вів переговори про придбання будинку, а потім відмовився від цих перемовин. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Нам треба повертатися до нормальних державних механізмів. Нам треба прибирати із закону про санкції можливість застосування санкцій до громадян України у випадку, якщо не порушені, не використані інші форми державної порушений реакції. закон, якщо. Да. Тобто нам треба це все відновлювати. На жаль, мені здається деколи, що ми, от знаєш, з реформування заради так зване реформування заради так званого реформування. Я ж завжди кажу, що наші антикорупціонери, вони, знаєш, як самураї. Для самурая важливий шлях, і для самурая неважлива мета. Тобто їм важливо йти, а їм не важливо прийти в точку. І, до речі, я декілька разів я повторював це і повторю ще раз. На моє глибоке переконання, антикорупціонери – це єдина група, соціальний прошарок людей, яким не вигідний наш вступ в Євросоюз. Тому що їм припинять платити гранти. Їм припинять виплачувати гранти. А дивись, що відбулося в Сполучених Штатах, коли розпустили USAID. Була ж величезна стаття в одному із американських видань, коли розпустили USAID, люди, які отримували, працюючи в USAID, по 200, 300, 400 тисяч доларів на рік, не змогли знайти роботу ніде, тому що вони професійно непридатні. Вони, там більшість із них або на мізерних зарплатах, або взагалі сидять на соціалці. Тому що ці люди нікому не потрібні. Їхня задача була... Там 100% хтось повинен був фахом. Я не кажу, що всі, але там було таке дослідження, що більшість із тих людей, які звільнилися, не можуть себе знайти в конкурентному середовищі, бо вони не конкурентні. Уяви собі, просто на секунду, на одну, що от завтра припиняються гранти, і всі ці організації, які всім розповідають, що вони незалежні, а насправді вони лобісти, бо отримують гроші для просування певних інтересів. От уяви собі, вони перестали отримувати гроші. Скажи мені, будь ласка, яка притомна компанія, яка живе в конкурентному середовищі, візьме на роботу, от ти згадував Шабуніна, Шабуніна. Хто візьме на роботу Шабуніна? Що він вміє робити в своєму житті? Політична партія «Батьківщина». Конечно, да. Конечно. Дожене і ще раз візьме потім, да, согласен. Але я тобі кажу ще раз, от дивись, що ця людина може робити в своєму житті? Як казав нелюбимий мною Петро Олексійович, він навіть собачої будки не збудував. Що він може робити в своєму житті? Крім отримувати гранти і розповідати, що він видатний борець з корупцією. Ще раз кажу, дивіться, тут же питання все ж таки в тому, що треба повертатися до базових стандартів, але для того, щоб повернутися до базових стандартів, треба, щоб відбулися вибори, зміна влади, переосмислення багатьох речей, щоб у владу потрапили ті, хто хочуть, щоб змінилася ситуація, а не просто пересісти на потоки. Це велика проблема. Тому тут все не так все легко, як нам би хотілося б. Ніхто не говорить, що це легко. Проблема полягає, як я завжди кажу, проблема ще більш широка. Проблема полягає в тому, що давай теж чесно скажемо,
що наші, ну, об'єктивно, наші люди, наші співвітчизники, співгромадяни, ну, по-перше, вони морально виснажені війною, це об'єктивно. Люди виснажені несправедливістю, яка існує, це об'єктивно. Люди розуміють, що нас всіх очікує дуже нелегка зима, яка до нас прийде, да? І так далі, і так далі. Тому, як наслідок, і це все відбувається вже не перший рік. І зрозуміло, що люди хочуть простих рішень. І, на жаль, незважаючи на таку загальноєвропейську тенденцію більшу, що зростає рівень популістичних партій, зростає рівень радикальних партій, праворадикальних або ліворадикальних, у нас іще на це накладається оця усталість від відсутності справедливості і усталість від війни, наша внутрішня, яка накопичується. І люди хочуть простих рішень. І, на жаль, от ти говориш, треба дочекатися виборів. Я вангую, що на найближчих виборах перемогу отримають ті, хто на виборах скаже: я завтра за один день вирішу все і збудую вам комунізм, ну, умовно кажучи, да. Вони переможуть, тому що люди будуть голосувати не головою, а будуть голосувати почуттями. І далі ми вчергове вдаримося головою в бетонну стіну, бо ті, які прийдуть, знов повторять всі ті самі помилки, які були, 2 роки будуть вивчати, як працює держава, 3 роки будуть слухати якісь поради невідомо кого, невідомо як, і далі ми знову залишимося там, де ми були, або будемо перебувати іще в гіршому стані. Я думаю, що цю проблему лікувати треба кожному, починаючи із самого себе. Нема що додати. Це коли, знаєш, коли мене питали, як подолати хабарництво, я відповідав дуже просто: не давайте хабарі. Ти знаєш, насамперед це дійсно працює. Якщо ти не даєш, ти не вимагаєш, все працює. Але я хочу повернутися знову до чергових питань до тебе, як до народного депутата і фахового юриста. Я тебе благаю. 10-11 липня цього року біля місця, де я зареєстрований в Відні, для наших глядачів скажу, що в мене є декілька європейських реєстрацій, тому що моя робота пов'язана з декількома містами в Європі, і я там зареєстрований, спокійно їжджу, офіційно знаходжусь. Так от, в Відні були помічені невідомі особи, які потрапили на камери відеоспостереження. Через те, що я є персоною, до якої є окрема увага, тому місці, яке мені надали, там спостереження є. Вони потрапили, ці особи, на відеоспостереження. Схоже, що з часів слідкування за співробітниками Бігус.Інфо наші служби, на жаль, не зробили висновки, і тому знову на камери від спостереження попали ті, хто як фахівець не мав права цього допустити. Це, до речі, про рівень компетентності і фаховості. Ці люди були ідентифіковані як представники одної української спецслужби. Якщо когось дивує деградація спецслужб, які при Зеленському перетворилися на класичну жандармерію, яка переслідує опозицію, там критиків влади, антикорупціонерів та збирає інформацію про місце знаходження або місце реєстрації цих людей, то це окрема історія. Але мені про це повідомили з Австрії, попросили приїхати. Найцікавіше, що попросили приїхати і подати заяву офіційно для того, щоб структури, які мають відповідні повноваження на території Австрії, а саме заява до поліції, до ЛСЄ, яке є підрозділом ДСН, це аналог нашого СБУ, тому що вони повинні на базі цієї заяви почати процесуальні дії, скажімо так. Я не планую ігнорувати цю пораду і вже запланував свій візит до Відня, і тому, будучи там, напишу цю заяву. Особливо після того, і на це звернули увагу саме австрійські представники, як нещодавно відбувся теракт у Монако, причетність до якого українських спецслужб зразу озвучили, як ти знаєш, французькі ЗМІ і окремі відомі особи.
В мене до Ну, тебе ти ж запитання. знаєш, що у нас по Монако двоє людей вже в СІЗО сидять. Як... Я от хочу, щоб почекай, я хочу поставити запитання тобі, тому що щоб ти пояснив мені, слідкування українською спецслужбою за місцем моєї реєстрації і спроба займатися НСРД на території іншої країни. Це законно чи незаконно, чи це спроба виконати наказ царя, чи просто більше їм нема чим зайнятися? І скажи, будь ласка, от те, що вони потрапили на камери, це ознака дійсно правнепригодності, чи це навмисні дії, щоб знаєте, що ми тут є? Які наслідки це може мати взагалі для України після Монако? І взагалі Монако, у нас вже в Україні багато хто не розуміє, що наслідки будуть. То може ти поясниш? Дивись, ну, по-перше, для справедливості я зазначу, що це проблема не лише виникла під час діючої влади, і під час Петра Олексійовича, і під час Віктора Федоровича Януковича. Тобто застаріла проблема української влади. Спецслужби використовувалися задля слідкування за політичними опонентами, задля підглядування за політичними опонентами, задля політичного тиску на політичних опонентів, задля збирання компромату так званого на політичних опонентів. Тобто це системна проблема, яку насправді дійсно треба вирішувати, але яка існує достатньо довго. Це по-перше. По-друге, проведення будь-яких слідчих дій, негласних або гласних на території іншої держави можливо лише в процедурі міжнародно-правової допомоги. Тобто, коли український відповідний правоохоронний орган звертається до відповідного правоохоронного органу країни, в даному випадку Австрії, і просить їхнього дозволу або сприяння на проведення відповідної дії на території Австрії. Такі механізми існують. Але в даному випадку абсолютно, але тоді вони вчиняються разом із правоохоронними органами тої країни, де здійснюються ці органи, і під контролем прокурорів зазвичай тої країни, де це все відбувається. Тобто, якщо ми говоримо от про цей випадок, про який ти сказав, то тоді наші правоохоронці повинні були би зв'язатися з відповідними спецслужбами Австрійської Республіки, там прокуратура, і потім спецслужба разом під контролем прокурора місцевого здійснюють всі ці дії. Оскільки, скоріш за все, цього не відбувалося, то тоді, звичайно, це є порушення. До речі, так само, як і порушенням є те, що роблять так звані журналісти-розслідувачі, слідкуючи за громадянами на території іншої країни. Формально юридично це заборонено. І якби хтось із фігурантів був достатньо сміливим для того, щоб написати заяву у відповідний правоохоронний орган, то у тих, хто слідкує, були би проблеми. І Ткач би перестав розповідати якісь речі. Тому що, насправді, слідкування, в тому числі, насправді і в Україні слідкування є незаконним. Тому те, що відбувається, це все порушення закону. Що стосується Монако. Дивись, по-перше, давайте скажемо чесно, що ми не розуміємо роль таких держав, як Князівство Монако в європейській структурі, в структурах різних міждержавних організацій і так далі. Ми думаємо, що це невеличке там князівство, 2 квадратних кілометри розміром, і воно там ні на що не впливає. Це не так. На сьогоднішній день, припустимо, Монако головує в Раді Європи, і це підсилює їхні позиції. Вони абсолютно були збентежені тим, що відбулося в Монако, тому що насправді це підрив базового принципу існування такої держави, як Монако, тому що вони завжди позиціонували себе як така тиха гавань для багатих людей, де у багатих людей є безпека, де багаті люди в тиші можуть жити, де можна зберігати свої гроші і так далі. І коли відбувся такий теракт, тим більше одразу сліди повели в Україну, і там чи буквально через 2 тижні були затримані люди, які вбили жінку, яка підозрюється в
в організації цього вибуху в Монако. Ці люди виявилися один діючим, а другий колишнім співробітником українських спеціальних служб і правоохоронних органів. І в суді над ними, коли їм обирали міру запобіжного заходу, там лунали від різних адвокатів різні пояснення, але в тому числі, що вони виконували наказ. І насправді ми реально не розуміємо. Ми потім будемо дивуватися, а чого це Монако там і там перестала нас підтримувати. Вони нас не сильно підтримували, але вони нас підтримували по певних питаннях. І зненацька, якщо їх позиція зміниться, ми далі будемо дивуватися, а чого вони змінили свою позицію? Ну як, чого так? Отак, бо того. Вибач, будь ласка, а ти ж ще знаєш одну 100% річ, що Монако вже заявила, що вони не задоволені тим, що інформація є лише про виконавця. Вони хочуть знати про організатора все. І ти ж розумієш, що вони не закриють це питання. І домовитися з ним неможливо. Стоп, ні, я тобі кажу ще раз. Ця подія, вона вибиває базу із-під того. Тобто їхнє благополуччя базується на тому, що там безпечне, тихе місце. Ви зробили вибух в Монте-Карло, в місці, яке вважалося всіма безпечними. Тобто ви вибиваєте у них із-під ніг те, за рахунок чого вони збудували своє благополуччя. Звичайно, що вони це не відпустять. Ну, я наводив знову-таки цей приклад. Коли це сталося, мої колеги по парламентській асамблеї Ради Європи, депутати Монакського парламенту, позвонили о 7 годині ранку по Києву. Це 6 година ранку у них було. Ну, ти розумієш, наскільки їм це люди, які звикли жити в спокійному ритмі і так далі, і так далі. Вони дзвонили о 6 ранку по своєму часу. Мені можете пояснювати, тому що мені телефонували декілька людей з питаннями, а як ви можете це пояснити? Я не є представником влади. Припиніть мене ставити це питання. Але дивись, але ти правий в тому, що такі речі, звичайно, що підривають, ну, по-перше, підтримку України в Європі. А для нас це сьогодні вкрай важливо в зв'язку з тим, що позиція Сполучених Штатів, ну, вона така, коливається. Пам'ятаєш, як колись раніше казали, він колебався вместе з генеральною лінією партії. От позиція у них коливається, як генеральна лінія партії у Сполучених Штатів. І, звичайно, що для нас єдина позиція Європейського Союзу є дуже-дуже важливою, тим більше на тлі історій, там, пов'язаних з Угорщиною, Словаччиною, Польщею сьогодні і так далі. І, на жаль, от кількість цих країн збільшується. І, звичайно, що ми повинні на це реагувати. І ми повинні людей повертати назад і відновлювати довіру. А замість цього ми робимо речі, які викликають лише проблему. Ну, якщо Австрія встановить, що на їх території українські спеціальні служби проводили дії, які є операцією якоюсь, ну, незаконною і некоректною, ну, звичайно, що це викличе проблеми. І, звичайно, що це викличе дипломатичний скандал. І, звичайно, що викличуть посла, вручать йому ноту і скажуть, почекайте, там, передайте вашим, що так не можна робити. Але чи це обмежиться цим? Не знаю. А може Австрія це в якийсь момент, коли Австрії це буде вигідно, політично, використає це як аргумент, чому вони зменшили підтримку України. Ну, так же теж буває. Коли ти накопичуєш аргументи, а коли у тебе підходить гарний час, ти кажеш, почекай, от ти ж мені робив оце, чого я маю тебе підтримувати. І навіщо ми даруємо такі подарунки в лапках, такі аргументи в ситуації, коли у нас і так підтримка по Європі, ну, вона, слава Богу, поки що є, вона стабільна і так далі, але, ну, все одно у нас вона є не така гарячі стабільна. точки. Давай відверто, у нас тут вибори по всій Європі, Італія, Франція, Німеччина, Польща, і з цією підтримкою у нас зараз все не так просто, як нам би хотілося. Тому я з тобою погоджуюсь. То мене запитання таке, дивись, ну я розумію так, що їм потрібна моя заява, далі вони почнуть працювати. Просто дивись, я не буду намагатися там шукати когось, це хай займаються представники Австрії. Просто в мене думка, ті, хто робили це ефект Пукача чи команда виконавців волі царя, але в будь-якому випадку наслідки та буде вигрібати Україна. Ми ж це розуміємо. Дивись, от вибач, що так скажу, в мої часи, коли я практикував право, будучи адвокатом, ну, все одно і слідчі,
і прокурори, і оперативні співробітники різні, ну, вони мали хист, можливість і професійну силу сказати, що люди, те, що ви нам доручаєте, це, ну, це неправильно. І нас може чекати така проблема. От тому сказати, що це бажання вислужитись, чи це була команда. З цим треба розбиратися для того, щоб це зрозуміти. Але я кажу ще раз: ну, навіть бажання вислужитись і зробити це грубо, неправильно, порушуючи все, ну, це ідіотизм. Це свідчить про професійний рівень тих людей, які це робили. Ну, скоріш за все, як на мене. А знов таки, якщо була команда, і ти їдеш на територію іншої держави її виконувати, і ти розумієш, ну, вони ж не зовсім вже ж профнепридатні, вони ж розуміють, що вони порушують місцеве законодавство. Ти їдеш туди, щоб себе закопати, щоб не мати потім можливість виїжджати в Щоб Євросоюз. подивитися шпілі. Пам'ятаєш, така історія була? В Солсбері, Да. І от дуже нагадує це російську технологію. Тому я би дуже хотів, щоб пан Поклад розібрався з цим питанням, як тимчасово виконуючий обов'язки Служби безпеки України. Це дасть мені можливість на осінній сесії в ПАРЄ це питання не підіймати. Мене вистачить там того, про що я буду говорити. Мені ще цього не вистачало обговорювати з моїми колегами в ПАРЄ на сайт-івенті. Тому дуже буде добре. Але ти зачепив пані Стефанішину. Дивись, давай відверто. Ми всі знали, Стефанішину. Ні. Ну, дивись, вони не зачепили. Ми всі знали, що є справа по Стефанішині. Журналісти зробили... Журналісти, які дуже часто виходять на розслідування, далі НАБУ викатує все, що треба. І ні, от так, тут... почекай, так не треба бути журналістом. Так там є справа, яка, по-моєму, вже перебуває в суді. Ні, я не про це. Да. Про ту справу, справу всі знали. Я про нову, почекай. Про нову справу знали, що вона буде. І більше того, знали, що це буде мати наслідки. Коли призначала її послом в Сполучених Штатах, Зеленському казали: Володимир Олександрович, не треба цього робити. По-перше, справа в суді, де вона підозрювана. Раз. По-друге, там є друга справа. Його попередили, зразу попередили. Ні, призначив. Призначення зараз Умєрова на голову СЗР, Служби зовнішньої розвідки, ну це ж точно такий самий кейс, який теж історія з проблемами. Скажи мені, будь ласка, це вже системна проблема, коли кладуть на все, і на репутацію, і на все інше. І, до речі, чи просто, як можна це пояснити? Ну, тому що ж кадрові рішення, які сьогодні відбуваються, це вже треш. І навіть як призначаються, бо призначити виконуючим обов'язки міністра оборони – це ще туди-сюди. Але коли з порушенням Конституції уряд вноситься депутатами, а не прем'єр-міністром, а навіщо? Ну навіщо це зроблено? Навмисно, щоб зробити уряд нелегітимним? Ти можеш мені пояснити кадрові призначення заздалегідь з проблемами? І навіщо, наприклад, уряд внесли з порушенням? Це тому, що вже на закон і Конституцію остаточно поклали? Дивись, давай так, степ бай степ. Давай. Що стосується двох справ по Стефанішиній. Я зараз не буду говорити про кадрові призначення, я скажу про дві справи спочатку. Ну, те, що у неї була справа уже в суді, про це знають всі. Але по другій справі там вони можуть розповідати все, що завгодно, але принаймні з формально-юридичної точки зору, те, що я чув публічно, я не бачу матеріалів справи, я не роблю остаточних якихось висновків, але те, що я чув в публічній площині, це поки що все виглядає абсурдом, і це виглядає все як спроба з якихось причин не їхати на Стефанішину. Тому що те, що її інкримінують, це вже, це я ж кажу ще раз, коли її інкримінують перемовини, які вона вела про придбання будинку, а потім відмовилася від придбання будинку, але вона нібито там комусь обіцяла $250 тисяч за це, це ідіотизм повний.
Юридично це ідіотизм повний. Те, що там дві однокімнатні квартири придбала її мама в якихось ЖК, наскільки я, вибачте, не хочу нікого образити, але, скажімо так, середнього рівня, не суперелітні ЖК, це теж це виглядає достатньо притягнуто за вуха. Тому, от якби не було першої справи, то тоді можна було би ще якось говорити. Да? Але дійсно була перша справа, і дійсно всі розуміли, що там можливий будь-який розвиток подій. Тепер, що стосується кадрової політики. Ну, я кадрову політику, яку проводить сьогоднішня діюча влада, критикував, напевно, починаючи від 2019 року, з моменту, коли ця нова влада була обрана по суті, на всіх щеблях влади, вибачте за певну тавтологію. І ця хибна кадрова політика, знову-таки, об'єктивно і до честі, вона не заснована Зеленським. Така ж сама кадрова політика була і при Петрові Олексійовичі, коли він призначав своїх знайомих, друзів, родичів. Була така сама кадрова політика при Януковичі. Просто зараз це тоді призначали людей, хоча б з більшим рівнем компетентності. А сьогодні, на жаль, дуже часто призначають людей з, очевидно, невисоким рівнем компетентності. Давайте згадаємо, хоча б, уже ніхто не пам'ятає його прем'єр-міністра Гончарука. Очевидно, як на мене, людина не те, що не готова була, а, як я жартую, в 2004 році чи в 2005 його б в Кабмін не пустили підлогу мити. А він став прем'єр-міністром в 2019 році, що, як на мене, виглядало сумнівно. Тому це абсолютно хибна як така кадрова політика, коли призначають людей за єдиним критерієм, це критерій особистої лояльності. Але я кажу ще раз, це не при Зеленському почалося, і я боюся, що не при Зеленському закінчиться. Люди бояться професійних людей, тому що професіонали можуть сказати ні, тому що професійна людина може сказати, дивіться, це робити не можна, тому що це протирічить закону. Професійна людина може сказати, оцю вказівку я не виконую, оцю вказівку я не виконую, тому що це незаконно. А, на жаль, люди лояльні, які не зовсім професійні, вони готові виконувати будь-які забаганки. Тим більше, що на сьогоднішній день і на державну службу, я завжди кажу, там є дуже багато чесних, порядних людей, які працюють на державу, які живуть на зарплату і так далі, і так далі. Але здебільшого при тих умовах, які сьогодні створені для державної служби, туди йдуть люди, які хочуть спробувати заробити сьогодні і зараз. Тому що я ж кажу, коли ти приходиш на державну службу із бізнесу, одразу стаєш ПЕПом, одразу додаткові якісь моніторинги, якісь декларування абсолютно шизофренічні деколи. Зразу ти стаєш корупціонером в очах людей, одразу у тебе там кримінальні справи і так далі, і так далі. Який сенс туди йти? Зрозуміло, якщо ти можеш десь заробити сьогодні і втекти, окей. Тоді я хоча б логіку розумію. А коли ти, як чесна людина, йдеш, оце все отримуєш, і з тебе роблять ідіота потім через рік твоєї роботи. Саме тому люди не йдуть, саме тому приходять якісь лояльні люди, які говорять, ми готові робити все, що скаже начальник. Окей, давай, іди працюй. Я, чесно кажучи, на жаль, настільки правий, мені навіть, кажу чесно, неприємно, що ти правий. Так, я тобі чесно кажу про це. Так я тобі скажу більше. Ні, тому що це мені неприємно. Це болюча правда, бо на одного з міністрів запросили мого старого приятеля. І він відмовився. Він відмовився по 3 причинах. І він каже, дивись, перша причина. Я давно працюю, я не хочу, щоб мені хтось сказав, що все, що в мене є, це вкрадене. Він працює в Україні в іноземній компанії. В нього гарна зарплата, в нього є майно. Він каже, я не хочу, щоб мене розглядали повністю отак під мікроскопом, це перше. Друге, щоб про мене казали, що я щось краду. Третє, якщо хтось з моїх заступників щось зробить,
які я не можу призначити, як йому зразу сказали, заступників він не призначає, йому дадуть заступників, то я буду нести відповідальність. А головне, він сказав, головне при всьому цьому, я не хочу бути пепом до кінця життя і щоб мої діти отримали всі ті проблеми, які маєш ти. І це він мені каже. І я йому кажу, дивись, а служіння державі, говорить, дивись, служіння так, а бути рабом системи – ні. І от це, до речі, правильна відповідь. Ну, це, знаєш, як у нас колись була така дискусія в парламентській асамблеї Ради Європи, коли ми обговорювали різні системи декларування, різні обмеження для політичних фігур, і там один із колег сказав про те, що, ну, ми ж коли йшли в політику, ми ж розуміли, що будуть обмеження. Ну, на що я йому відповів, нема питань, обмеження – це одне, а стояти голим посеред площі, ну, це ж інша історія. Це інша історія. Ми з тобою повинні нагадати, це 17-й або 18-й рік, коли ми обговорювали, пам'ятаєш, на нашій групі, які у нас є стандарти декларування у нас, коли вони казали, а як? Це ж як взагалі? Так можливо, да. Так вони можливо? Не розуміли це, наші партнери. Можливо? При тому тоді це були не тільки ЄПП, я пам'ятаю, там тоді британці були з консерваторів, ще хтось, і у них був шок, я це пам'ятаю. Ми тоді ще поляка Олександра обирали ж на голову, і це якраз зайшли розмови про це, що хтось пожартував, що ти будеш потім декларувати, і зайшло, і коли ми пояснили, в них був шок. Ну, тому що жоден європейський політик не погодиться на такі умови, саме не погодиться. Ну, і не але повертаючись до кадрових питань, чесно кажучи, саме тому я в парламент не хочу повертатися ні в якому разі. Мене здивувало призначення Рустема Умєрова керівником служби зовнішньої розвідки. Як ти коректно це сказав, здивувало. Я прифігів. З декількох причин. Ну, по-перше, абсолютно ж очевидно, що Рустем займається перемовинами. От мені дуже цікаво подивитися, ну, і він керівник розвідки формально. Ну, от як він буде зустрічатися сьогодні, і хто з ним буде зустрічатися сьогодні? Я розумію, що у нього багато неформальних серйозних зв'язків в різних напрямках, але у нього сьогодні абсолютно інший статус. Він сьогодні головний розвідник України. Розвідник, він не займає ніяку іншу посаду, він розвідник. Ну, а спілкування з офіційними розвідниками завжди, ну, дуже складне, воно обмежено мільйоном різних обмежень, знову вибачте за тавтологію. І ти маєш мільйон обмежень, спілкуючись з людиною, яка є, ну, публічним розвідником. І мені здається, що цим призначенням президент ускладнив Рустему можливість вести перемовини. Я здивований, чому там Рустема не призначили, ну, умовно кажучи, хочете надати людині статус? Окей, заступник керівника Офісу президента – спеціальний уповноважений президента України по проведенню перемовин. І людина їздить, людина має статус, людина має контрпартнера, припустимо, в обличчі Віткафа, який має такий самий статус, спеціальний посланник президента Сполучених Штатів по перемовинах. Тобто вони рівні партнери. І він собі їздить спокійно і має можливості спілкуватися з ким завгодно, бо він заступник керівника ОП – спеціальний уповноважений президента по перемовинах. Він собі їздить і виконує свою роботу. І ніхто на нього не дивиться, як на розвідника, ніхто на нього не дивиться, як на міністра оборони, ніхто на нього не дивиться, як на керівника фонду держмайна. Всі розуміють, що він приїхав на переговори, що він уповноважений президента, довірена особа президента по проведенню перемовин. Все чітко, логічно, прозоро і так далі. Плюс у нього з'являється, ну, це знов-таки, вибач, що повертаюсь до Стефанішиної, це так само, коли Ольгу Віталіївну призначали, вона була віце-прем'єр з європейської інтеграції – міністр юстиції. Я їй тоді сказав: Олечка, дивіться, вам зараз буде відкриття кластерів. Ви, як віце-прем'єр, будете там 80% часу жити в Брюсселі.
ведучи перемовини. А поясніть мені, а як ви будете керувати Міністерством юстиції? Хто буде керувати? Або скажіть мені, хто замість вас буде керувати Міністерством юстиції? Вона тоді відповіла, що у мене буде там група заступників, які будуть займатися по напрямках, а я буду займатися координацією. Коротше, я буду все встигати. Ну, як на мене, відповідь була очевидна, що нічого встигати в такій ситуації неможливо. Тому у мене питання: хто насправді буде керувати службою зовнішньої розвідки в той час, коли Умєров буде займатися тою роботою, яку він робив і до сьогодні, яку він вміє робити, яку він знає? Коли він веде перемовини, хто керує СЗРом? Ну, СЗР – це величезний напрямок роботи, який потребує там 24/7 роботи. Хто буде цю роботу робити? Навіщо вигадані навіщо людей призначають на посади, обов'язки, по яким вони не будуть виконувати? Ну і не будеш Умєров керувати СЗРом. Він буде займатися перемовинами, це очевидно. Оце мені теж не зрозуміло. Тому мені здається, що це, на жаль, на превеликий, це ситуація не він-він, це ситуація луз-луз, тому що програє і президент, який призначив Умєрова, і програє сам Умєров. І програє Україна як наслідок цього всього. От і все. Але знов-таки, це велике глобальне питання кадрової політики, що з цим треба робити. Треба відмовлятися від принципу лояльності, треба переходити до принципу професіоналізму, треба поставити ситуацію з голови на ноги, не шукати людину під посаду, а зрозуміти, що треба зробити на цій посаді, а потім під це завдання шукати людину, а не так, як у нас, давайте знайдемо міністра юстиції. Я завжди кажу, а під що ви шукаєте міністра юстиції? От поясніть мені. Під які задачі? Мікрофон у тебе не включений. Остання тирада Сергія Власенка – це фактично тези з моїх дописів в останні декілька років. Ну, тому що не може бути лояльний, повинен бути фаховий. Лояльність може бути другим етапом, але першим – це фаховість, це на першому місці. Бо люди, які не мають знань, досвіду, розуміння, візії і є некомпетентними, досягнути результату не може. Бо тоді будемо мати такий результат, як зараз. На жаль. Сергію, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє питання, за те, що ти спокійно підіймаєш болючі, різкі теми і не боїшся про них говорити. Я завжди кажу, що не так важливо, скільки людей говорить. Важливо, щоб хтось підіймав тему, а далі будуть обговорювати. І тут тоді йде резонанс. Дякую тобі за те, що сьогодні був з нами, і за те, що пояснив нашим глядачам, що відбувається, куди рухаємось і як виправляти. Бо виправити ситуацію, погодься, можливо. Дякую за запрошення. Дякую, до нових зустрічей. Па-па. Друзі, вам дякую за те, що дивилися. До нових зустрічей. Але не забувайте все ж таки підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. І будьте активні. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую.